Час новин на телеканалі ТВ4. Вітаю вас. Ще один пункт постійного базування бригад медиків створили у Тернополі. 12 вересня відбулося відкриття 4-ї підстанції екстреної швидкої медичної допомоги. Вона обслуговуватиме західний масив міста Дружбу та прилеглі села в сторону Львівської траси. Завдяки своєму географічному розташуванню пункт забезпечить своєчасну медичну допомогу населенню та покращить якість її надання. Окрім цього, наш край отримав 11 нових швидких, які обладнані набором реанімаційної апаратури. Більше бачила наша Юлія Пацкаль. Покращить швидкість та якість надання медичної допомоги. Ще один пункт постійного базування бригад швидких з'явився у Тернополі. Днями тут відкрили 4-ту підстанцію екстреної швидкої медичної допомоги. На пункті працюватимуть лікарі медицини невідкладних станів, фельдшери та водії. Вона в собі налічує 4 бригади, які постійно на чергуванні, і до неї буде відноситись Березовицька бригада, Березовицький пункт постійного базування. Значить, це всього 5 бригад. Від задуму до реалізації проєкту з облаштування 4-ї підстанції швидкої допомоги пройшов майже рік. А потреба у такому пункті, кажуть, була давно. Адже географічне розташування нового пункту забезпечить своєчасне надання медичної допомоги населенню масиву Дружба та селищ у бік Львівської траси, які знаходяться неподалік. Поміняли вікна, потім поміняли двері. Сантехніка, туалети, потім почали передбачати ще учбові кімнати. Тепер на сьогоднішній день ми плануємо ще доремонтувати десь покриття підлог в кімнатах. Крім цього, на балансі екстреної швидкої медичної допомоги нашого краю з'явилося 11 нових швидких. 3 з них виїжджатимуть на виклики в Тернопільській громаді, решту обслуговуватимуть обласні райони. Автівки закупили за гроші із державного бюджету в рамках програми розвитку екстреної медичної допомоги. Це є кардіограф, є там дефібрилятор, є пульсосиметр, є. Все-таки необхідно, щоб надати швидку медичну допомогу. Але хотілося б, щоб такі міста, як місто Кременець, воно є гірнисте місцевість, щоб там машина була менша і повноприводна, щоб воно легко долало ці підйоми. Також декілька автомобілів, які наразі в користуванні екстреної медичної допомоги нашого краю, днями передадуть на фронт. Опанування навичок самодопомоги та допомоги людині, яка переживає сильний стрес. Сьогодні такі знання в умовах війни необхідні кожному. До прикладу, психологи ДСНС одними із перших перебувають на місця страшних трагедій, працюють з людьми, які щойно пережили жахливу подію, з тими, хто втратив близьких або кого щойно витягли з-під завалів. Звісно, тут потрібні особливі навички, і днями у стінах Західноукраїнського національного університету відкрили навчально-науковий центр соціально-психологічної підтримки та резильєнтності. Тут зможуть безкоштовно навчатись соціальні працівники, освітяни, практичні психологи, поліцейські чи працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, піклуватись про своє психічне здоров'я, розвиваючи власну стресостійкість. А у майбутньому вони масштабуватимуть здобуті знання, проводячи тренінги для широкого кола своїх колег. Навчатимуть тут за методичкою ізраїльських фахівців. На відкритті центру побувала наша знімальна група. У стінах Західноукраїнського національного університету відкрили навчально-науковий центр соціально-психологічної підтримки та резильєнтності. Тут безкоштовно зможуть отримати знання та навички, які допоможуть у професійній діяльності, зокрема, соціальним працівникам, освітянам, практичним психологам, поліцейським чи працівникам Державної служби надзвичайних ситуацій піклуватися про своє психічне здоров'я, розвиваючи власну стресостійкість. А у майбутньому вони масштабуватимуть здобуті знання, проводячи тренінги для широкого кола своїх колег. Навчатимуть тут за методичкою ізраїльських фахівців. З Ізраїльською коаліцією травми ми працюємо уже рік. І за цей рік тренери від Ізраїльської коаліції травми поділилися своїми напрацюваннями, своїми протоколами з нашими педагогами.
За словами директора навчальних програм Ізраїльської коаліції травми Олександра Гершанова, навчання у центрі допоможе людям різних професій ефективно вирішувати проблемні ситуації у колективах, пов'язаних із сучасними викликами у сфері психічного здоров'я. Навчання також допоможе визначити, як слід керувати емоційним кліматом у колективах. Ми даємо прості протоколи, які вже відпрацьовані в Ізраїлі понад 20 років, як зменшити рівень травматизації, як дати можливість суспільству продовжувати жити в умовах терору. Досвід ізраїльських колег нині критично необхідний Україні, адже наші люди переживають ті травматичні події, з якими Ізраїль уже навчився справлятися професійно, кажуть освітяни ЗУНУ. Тож слід вже зараз відновлювати емоційний стан кожного, бо саме він стане нашим фундаментом на етапі відбудови країни після закінчення війни. Поліцейські Тернопільщини проводять профілактичні бесіди щодо запобігання шахрайств. Правоохоронці нашого краю продовжують інформувати людей про пастки злодіїв. Як діють аферисти, які найпоширеніші схеми шахраїв, цього разу розповіли студентам Тернопільського фахового коледжу. Більше розкажуть мої колеги-правоохоронці. Зустрічі з різними верствами населення продовжують проводити поліцейські Тернопільщини. Мета – поінформувати якомога більше людей про найпоширеніші схеми шахрайств та як від них вберегтися. Як діють аферисти та що робити, якщо потрапили у їхню пастку, обговорив зі студентами Тернопільського фахового коледжу начальник відділу ювенальної превенції Головного управління Національної поліції Тернопільській області Петро Тихович. За допомогою різних маніпуляцій зловмисники ошукують довірливих громадян на десятки, а то й сотні тисяч гривень. Серед найпоширеніших видів шахрайств на Тернопільщині – дзвінки від імені представників банку, продаж купівля товарів через інтернет, соціальні виплати під час війни, ваш родич у біді. Обізнаність, пильність та дотримання основних правил безпеки допоможуть берегтися та не втратити кошти. Інформаційна кампанія щодо протидії шахрайствам триватиме й надалі. Поліцейські звертаються до краян не довіряти незнайомцям, а особливо, коли мова йде про гроші. Прославляють свій край та відроджують українські традиції. Мова про талановитих молодих танцюристів та співаків з Васильковецької громади – «Колорит та джерело». Артисти їздять з благодійними концертами, аби підтримувати їхніх рідних та односельчан, які воюють на фронті. Хлопці та дівчата таким способом збирають гроші та передають їх захисникам. Через танець та пісні виховують патріотизм і дух єдності у Васильковецькій громаді. Під час війни учасники дитячо-танцювального ансамблю «Колорит» готують номери та виступають на благодійних концертах. Таким чином вони підтримують українських захисників на фронті. Гроші збирають для рідних та односельчан, які з перших днів війни стали на захист країни. Мій тато воює, я його дуже чекаю вдома. Каже, що скоро я верну додому. Ну, що приїде, десь побавимо, купимо мені щось. Виступають юні танцюристи в селах Васильковецької громади. Однак не обмежується географія рідного краю. Народні танці у своєму виконанні показують українцям та іноземцям за кордоном України. Нас гарно там зустрічали, що ми з України. І, ну, дуже дивувалися, що ми такі, ну, у нас війна, а діти такі були, знаєте, для глядачів вони таке життя несли. Мені подобаються танці, і я з радістю прибігаю танцювати. Я дуже люблю танцювати і дуже люблю Валентину Олександрівну. Що вона нас вчить, тратить час на це і вчить нас всіх танцювати. Минулого року учасники танцювального колективу зібрали для українських військових майже 300 тисяч гривень.
Вони розуміють, що їхні труди, їхні ці танці, співи – це допомагають безпосередньо їхнім батькам, безпосередньо нашим воїнам, які зараз знаходяться на передовій. Вони мають куди прибігти, мають куди діти енергію, виступати в захваті, вони їздять виступати, по різних селах їздили, їм подобається, вони завжди вертаються щасливі і задоволені. У Васильковецькій громаді не лише вміють добре танцювати, а й співати. У місцевому будинку культури репетицію проводять учасники народного фольклорно-етнографічного колективу «Джерело». Виконавці «Джерела» – це хлопці та дівчата віком від 16 до 25 років. У їхньому репертуарі – пісні, які ще колись виконували січові стрільці. І це є велике патріотичне виховання, тому що такого пласту української пісні і музики, як ми маємо, особливо тут на Заході, немає жодний нарід. Більше про те, як розвивають сферу культури у Васильковецькій громаді та як її мешканці підтримують військових, дивіться у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків. Випуск вийде на телеканалі ТВ4 у неділю 17 вересня о 14 годині. Такими були новини вівторка. Вже завтра у провінційних вістях дивіться більше про добрі справи тернополян. Бережіть один одного, підтримуйте ЗСУ, і тоді перемога вже точно буде близько.